Прибрати парки та вулиці закликають черкащан-лісівники. Від 3 суботи квітня дня довкілля в області стартує акція «Зробимо Україну чистою». Нині в школах Черкащини проходять екологічні конкурси, щоб підсилити увагу до проблеми довкілля. Діти змагаються у теорії, а потім йдуть прибирати. День довкілля в Україні відзначають уже 15 років. Цього дня по всій країні проходять акції з благоустрою та озеленення територій. Вони триватимуть 2 місяці. Також лісівники беруться за ліквідацію сміттєзвалищ в лісових масивах, прибирання парків, скверів та берегів водойм. У цьому їм допомагають шкільні лісництва. Дуже приємно, що сьогодні молодь приймає активну участь взагалі в екологічному житті, в лісівничому житті, не стоять осторонь будь-якої справи. Сьогодні була акція одна, вони долучилися, сьогодні проводяться якісь конкурси, приймають участь. За традицією, День довкілля підсумовують результати кампанії з відновлення лісу. Цьогоріч молоді дерева на Черкащині посадили на 120 гектарів території. Учні говорять, пишаються, що доклали рук до цієї важливої справи. А лісівники задоволені, що нове покоління усвідомлює необхідність дбати про зелені легені планети. Ліс росте 100 і більше років, і ці справу, до якої ви долучаєтеся, допомагаючи нам, вже зможуть оцінити не тільки наші, а вже і ваші, тобто діти, ваші внуки, правнуки. А у школах проходять змагання. Учні молодших та середніх класів малюють, пишуть твори про чистоту лісу, а старшокласники проводять відкриті уроки та конкурси знавців довкілля. Їхні роботи оцінять на рівні лісництва, а найкраще передадуть в область. Тут і оберуть авторів найталановитіших робіт. Дітьми тут проходять заняття, де їх учать відноситься до природи бережно. Так само традиційно ми, це як мінімум 2 рази на рік, ми ходимо в ліси і садимо саджанці лісових культур. Акції почалися і в шкільному лісництві Тимошіївської школи. Ці 20 учнів – юні лісівники. Вони вже 2 роки вивчають, як потрібно доглядати за природою. Для цього у школі створили спеціальний клас, а практичні заняття проходять у лісі. Беремо дуже активну участь, також їздили висаджували саджанці, кожного року дбаємо про нього. Навчаємося більше пізнавати природу, охороняти. Також кожного року ми садимо, беремо участь в акції «Збережемо природу», садимо молоді дерева. До Дня довкілля учні взяли участь у конкурсах та влаштували концерт. Лісівники визначили переможців та нагородили їх грамотами і подарунками. Вручили книги для природничого класу та подякували школярам за співпрацю. А учні біля школи посадили кілька десятків саджанців. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромодан, Черкаська служба новин.